Тотальна недовіра Борису Філатову. Активісти та представники громадських організацій Дніпра приїхали до Києва, щоб передати президентові України Володимиру Зеленському оригінали 50 тисяч підписів за відставку міського голови. Копії відповідних заяв також зареєстрували в Генпрокуратурі та НАБУ. Після цього активісти зібрали прес-конференцію, на якій розповіли громадськості про кричущі випадки корупції в Дніпрі, тіньові схеми, в 10-ра завищені ціни на благоустрій та незадовільний стан інфраструктури. У місті не працюють ливнівки, зношені труби регулярно псуються і влаштовують гейзери прямо в центрі міста, хоча видатки на утримання ЖКХ Дніпра ледь не найвищі в країні. Активісти наголошують і на політичній непослідовності партії Філатова, як то спільні голосування з ОПЗЖ. За словами учасників прес-конференції, реальний стан справ у Дніпрі значно гірший, ніж його намагаються показати рупори Бориса Філатова. На СМІ з міської ради Дніпра виділяється дуже великий кошт. Якщо я не помиляюсь, вже виділено близько 100 мільйонів гривень на оці всі СМІ, які за наші ж кошти, саме цікаве, що це не за кошти Корбана чи Філатова, а це опять-таки за наші кошти. І якщо подивитися, скільки вони платять за джинсу, то я впевнений, що там откати дуже і дуже великі. Завдання цих СМІ – розхвалювати Філатова. При всіх, що б не відбувалося у місті. І ось наші підписи, які ми зібрали, 50 тисяч, вони якраз і показують про це, що Філатов формує образ, буцімто його всі люблять, поважають, а коли ми підходимо до конкретної людини, то вона каже ні, я з цим не згодна, а я його не поважаю, а я за нього більше голосувати не буду. Тому я гадаю, що у наступних виборах шансів у Філатова дуже-дуже мало, тому що люди в ньому розочарувалися.